Свято двору організували жителі двох будинків на Гастело у Хмельницькому. Запросили гостей, продумали розважальну програму. Усе заради того, аби ближче познайомитися. Ну що ж, сусіди, ви готові шукати? Наш будинок дуже важко запускався. Взагалі це ж було переважна більшість – це кредити молодіжного житлового будівництва. І на тому етапі там було багато проблем. Згуртувалися саме тому, що була необхідність. Колись ми боролися за наш будинок, на мітинги виходили багато разів. Боролися, а тепер вирішили вийти вже на мирний такий мітинг в нашому дворі спільному. Можливо, хтось і подивиться на наше свято і започаткує собі теж таке ж саме. Для мене цей двір дуже багато означає, тому що з самого початку, коли ми сюди заселялись, тут була щебенка, як я вже казав, будівельники поїхали, і ми своїми силами потихеньку створювали. Тобто це такий довгоочікуваний проєкт нашого життя. Серед майже 200 жителів цих багатоповерхівок більше половини – молодь та діти. У мене багато друзів тут є, тому що тут всі хочуть допомогти друг другу, знаходять спільну мову. Цей двір взагалі кожну суботу збирається, може поїсти шашлик, там, поговорити. Це дуже дружній двір. Фактично ми одна родина. Дуже приємно, коли сусіди вітаються один з одним, знають один одного, можуть допомогти, порадити. Ну от, власне, і сьогоднішнє свято підкреслює нашу таку спільну взаємодію. Атмосфера у нас така дружня. Ви самі бачите, що гарно у нас, весело. Не всім вдалося прийти, але час показує, що потрібно робити такі мероприємства, тому що молодь. Діток багато, дружимо, і в нас такий дружній двір. Працюємо теж дружно. Да. І дружно проводимо наші паркові дні, як зараз називається, як воно у нас? Толоки. Толоки. Да. Білим красим за дітьми дивимося, щоб дітям було де гратися. Все намагаємося. Добре, що сьогодні пообіцяли нам зробити дитячі майданчики. Ми це проконтролюємо, щоб було зроблено ЖКГ. Ми вже певний період часу співпрацюємо з мешканцями цього будинку в рамках реалізації проєкту «Сусідська варта». Саме ці ОСББ нещодавно перемогли у всеукраїнському конкурсі, який проводила міжнародна організація «Айрекс», конкурс під назвою «Тиждень сусідських вартових». Моїх учнів та мене запросили на це свято, свято двору, зробити показовий виступ. Виступили, я взагалі в захваті від таких заходів. Це вперше я на такому, і хотілося б, щоб більше в нас в місті ОСББ влаштовували такі свята. Свято двору на Гастело мешканці будинків планують зробити щорічним і проводити першої суботи червня. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.